Компанія «Київстар» повідомила, фахівці працюють над усуненням проблеми. 12 грудня у роботі мобільного оператора «Київстар» стався збій, зокрема у функціонуванні мобільного додатка і сайту компанії. Подекуди відсутні зв'язку інтернету. Компанія радить користувачам на час збою скористатися послугою «Національний роумінг». У Мінцифри в коментарі громадське поінформували, що роумінг не працює через те, що мережа «Київстар» не може передати інформацію про абонентів мережам інших операторів унаслідок загального технічного збою. Основною альтернативою мобільного зв'язку є стаціонарні телефони. Можна підтримувати зв'язок за допомогою месенджерів – Viber, WhatsApp, Telegram, інших. Поліція і рятувальники готові посприяти усім, кому потрібно терміново зв'язатися з рідними або викликати екстрені служби. У пунктах незламності є можливість скористатися Wi-Fi.